Радий вас вітати, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Перша книга царів, 15 розділ, 22 та 23 вірші написано. Тоді Самуїл промовив: «Хіба Господу приємніші всепалення і жертви, ніж послух Господньому слову? Запам'ятай, послух кращий за жертву, і покірливість краща за баранячий жир». Самуїл звернувся до Самуїла, який вкотре переступив волю Божу і вчинив по-своєму зі словами: «Непокірність – такий же гріх, як чаклунство, а свавілля – як злочин ідолопоклонства. За те, що ти відкинув Господнє слово, той Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем». Саул був помазаним Богом, але помазання діє за умови, якщо людина підкорюється Слову Божому. Біблія говорить: «І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є воля Божа – добре, приємне і досконале». Ось чому на всіх своїх шляхах ми повинні пізнавати волю Божу. А ті, хто слухає слова Божі і виконує їх, вони будують своє помешкання на камені. І навіть якщо прийде найбільша повінь, дім той встоїть. Нехай це слово сьогодні надихає вас слухати Слово Боже та пізнавати його. І Господь обов'язково вас благословить.